Хочу просто нагадати, що в минулому році у нас була Балаклея, була Калинівка. Після цього Комітет Верховної Ради з питань безпеки і оборони розробив повністю методичку, що треба зробити, щоб це не повторювалось. Це все було передано керівництву Міноборони Генштабу. І, на жаль, я змушений сьогодні вам офіційно заявити, що нічого за рік зроблено не було. Офіційно інформую, що за останні 2,5 роки, починаючи з Сватово, закінчуючи Ічньою, знищено боєприпасів більше, ніж на 2 мільярда доларів. Комітет буде завтра, там будуть проаналізовані всі питання, які піднімалися. Нам треба докорінно міняти систему зберігання боєприпасів, докорінно міняти субординаційні лінії, тому що зараз боєприпаси зберігає Генеральний штаб і несе повну відповідальність. Але, як показує досвід, він не в стані справитися з цим завданням. І нам треба взяти під чіткий контроль парламенту ці проблеми.